ваше просвященство, є в нас таке прислів'я українське, котре говорить, що як тебе бачать, так тебе пишуть. А я хотів би сьогодні трошки поправити цей сюди по-нашому, що фактично не як тебе бачать, так тебе пишуть, але людина сама собі пише. Людина є ковалем своєї долі. І, власне, пізнавши вас, як особу за ці роки, що ми є разом, хто довше, хто коротше, але, напевно, кожен відносить до своїй душі якийсь світ після зустрічі з вами. І цей світ є настільки, скажімо, дорогоцінним для багатьох, що хотів би кожен раз дивитися на ці сліди і розпізнавати певні риси. Ми Богу вдячні за те, що на нашій дорозі трапилася ваша особа, що ми мали з вами такі близькі контакти, можливість разом і Бога славити, Йому служити, та у нас не буде прикладом завжди. Але ми є також свідомо, що ще прийдуть пізніше такі, які вас особисто не пізнають, але, напевно, будуть про вас чути. Для того ми хотіли на цю ювілейну дату пам'ятати ваш образ. І хотіли би, щоб цей портрет ваш залишився в нашій катедрі і на подальші роки, щоб кожен, хто прийде до закристі, чи хто прийде до катедрі, міг побачити там образ священника, який залишив свою землю, землю своїх батьків, які в ті роки переслідування нашої віри приїхав сюди з одною метою, щоб не тільки свідчити про Слово Боже, а його сіяти і також кормити людей Словом Божим і Божими тайнами. Ми хотіли вам подарувати оцей ваш портрет і просимо його прийняти, щоб він міг би бути таким добрим відповідом. Ha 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 ha.